Всім привіт! Ви на каналі Флагман Шоп і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні в відео у нас сигналізатор регулювання від торгової марки CarPro, який називається Kratos. Дані сигналізатори випускаються в наборах. Це версія 3+1 та 4+1, а також є одиночний сигналізатор, який не є підключаємий, але має ті ж самі функції, що і сигналізатори в наборі. Сигналізатори клювання Kratos йдуть в таких от надійних напівжорстких кейсах. На замках зручні кулери. Зразу, коли ви відкриєте кейс, ви знайдете інструкції з налаштування на трьох мовах, українська включно. Далі. Сигналізатори клювання. Ресивер до них, брендований шнурок, також не короткий, а довгий, щоб була можливість вішати на шию, вивільнити руки і займатися якимись своїми короповими справами, робити монтажі, там, поводки і так далі. І детальніше давайте оглянемо на одному із сигналізаторів, які функції і що це таке. Зразу ви можете помітити, що це такий Slim варіант, тоненький, делікатний, такий для любителів такого фетішу, мінімалізму, акуратний такий, але з потрібними функціями. Перше, що хочу сказати, що він виконаний із такого бархатного пластику Soft Touch. Живиться від однієї батарейки, всього-навсього він економний, формату 3А. Має снегірси, вони викручуються. Якщо вони не потрібні, ви можете їх скласти або не знімати. Це вже від ваших умов рибалки або як вам подобається. Він облаштований 2,5 мм джеком для підключення електричних свінгерів. Але зверніть увагу, що є така втулка резинова, яка закриває цю частину від попадання вологи, тому що сам роз'єм знаходиться збоку, а не знизу, тому він тут потрібен і він тут є. Далі, зверніть увагу, світлоіндикація складається із 6 світлоелементів, які при клюваннях показують напрямок, тобто бігають ніби доріжка, або вверх, або вниз, показуючи напрямок. По функціоналу є гучність налаштування, тональність, також чутливість. Включається він з допомогою тумблера. Три звука ми чуємо і три рази моргає оця світлодіодна лента. Тобто сигналізатор каже нам, що він вже готовий до роботи. Якщо треба налаштувати гучність, у нас є кнопка V. Кожне натискання і проходимо циклічно від малого звука до більш гучного і вибираємо потрібний нам звук. Далі тональність. Також циклічно все переключається. Тут ви, до речі, можете бачити всі режими, які ви проходите. Це дуже зручно. Чутливість так само. Чутливість має 6 налаштувань. Шосте налаштування – це саме таке нечутливе налаштування. А коли буде в самому низу, тобто на одиничці, це саме чутлива позиція іменно настройки ваших сигналізаторів клювання. Також 6 режимів має тональність і гучність має 5 режимів плюс один тихий. Тобто ви можете його вимкнути і користуватися звуком тільки на вашому ресивері. Також даний сигналізатор обладнаний функцією нічна підсвітка. Вона активується натиском на 2 секунди кнопочки V. І в самому нижньому вікні цієї стрічки ви можете бачити один LED-індикатор, який у вас буде світитися
цілу ніч, і ви будете бачити свої сигналізатори клювання. Якщо вам треба вимкнути, ви натискаєте знову на кнопочку V і утримуєте також 2 секунди для виключення даної функції. Сигналізатор клювання Kratos має таку важливу функцію, яка багатьом подобається, і вона дійсно корисна, як клювання в берег від берега. Тобто ви зразу можете відчути по звуку, куди у вас йде риба, чи від вас, чи до вас. Наприклад, якщо в берег, то буде один звук, а туди буде інший. І тепер від берега. Тобто більш грубіший зараз в даному випадку йде при покльовці вниз, більш високий тон йде від берега. Це полегшує рибалку і це кльово. А також ви можете не тільки почути, але й побачити на стрічці світлодіодів, куди йде клювання. Якщо в берег, то стрічка показує напрямок вниз. Якщо йде клювання від берега, то у нас індикатори біжать в іншу сторону. Тепер давайте з вами розглянемо ресивер до цих сигналізаторів клювання. Одразу хочу звернути вашу увагу, що ресивер також живиться одним елементом живлення. Така сама батарейка формату 3А. Тобто ці сигналізатори дуже такі економні. Тонесенький, слім така форма в нього, чудово стоїть на столі. Включається він також, як і сигналізатор клювання, тумблером. Декілька разів пробігає стрічка по всім кольорам. І ви чуєте декілька звуків, що ресивер готовий до роботи. Зверніть також увагу, що нам вдалося в ресивер вставити такі ж самі стрічки світлоелементів, як і на сигналізаторах, що також показує направлення клювання. Те, що ви бачили на сигналізаторах, якщо від берега, то знизу вверх, якщо в берег, вниз. Це також дуже зручно, коли ресивер стоїть на столі, і ви чуєте не тільки звуки в берег від берега, а ще й бачите, куди йде клювання на ваших світлових стрічках. Як ви можете почути і побачити, функція клювання в берег від берега працює відмінно. Далі, які ще є функції? Є функція налаштування гучності. Біля кнопочки стоїть буква V. Також ви можете бачити всі рівні гучності. Має 7 режимів плюс один тихий. Ці всі режими ви можете бачити на стрічці діодів. Налаштування тональності автоматично синхронізується з вашим уже налаштованим сигналізатором клювання автоматично. Нижня кнопка – це функція пам'яті. Натискаючи на неї, ви можете побачити, на яке вудлище у вас було останнє клювання. Індикатор горить 5 секунд, і цього достатньо, щоб побачити, де була пропущена покльовка. Якщо в якомусь випадку сталося роз'єднання сигналізатора із ресивером, можна його знову під'єднати. Це можна зробити, натискаючи дві кнопки одночасно. Ми перейшли в режим синхронізації. Тепер треба нам провернути колесо сигналізатора, який ми хочемо під'єднати. Далі нажимаємо кнопочку L і переходимо в режим синього. Також проводимо по колесу і для переходу також нажимаємо зелений і так далі жовтий. Після того, як ви синхронізували всі свої сигналізатори клювання, або ніяких не робіть рухів, нічого не натискайте, на протязі 10 секунд він сам автоматично вийде з цього режиму. Або натисніть кнопку L. Ну, а в мене є приємна новина для наших підписників, які додивилися до кінця цей огляд. І ми розіграємо
окремий сигналізатор клювання. Правила конкурсу дуже прості. Потрібно підписатися або бути підписаним на наші дві сторінки. Це «Флагман Шоп» та «Флагман Рибалка та Туризм». І написати в коментарях «Хочу кратус». Через тиждень після виходу цього відео ми рандомно онлайн розіграємо цей сигналізатор клювання. Дізнатись про розіграш ви можете за посиланням в нашому телеграм-каналі. А для того, щоб туди перейти, ви можете знайти під цим відео посилання в наш телеграм-канал. Кому сподобалися дані сигналізатори клювання «Кратус», ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині flagman.kyiv.ua, також в наших роздрібних магазинах. Ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові файні огляди. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!